Створено захисниками. Військові, які демобілізувалися, постають перед дилемою, чим займатися далі. Так було і з ветераном Назаром Алексюком. До служби у війську він був успішним адвокатом. А коли звільнився зі служби, відкрив зоокрамничку і скористався програмою Українського ветеранського фонду з відшкодування витрат на свою справу. Подробиці у сюжеті Вікторії Балицької. Ветеран Назар Олексюк розклеює у своїй крамниці брендовані наліпки із написом «Створено захисниками». Щойно отримав їх від Українського ветеранського фонду. Був укладений договір на використання даного бренду. Він вказує, що цей бізнес належить до категорії ветеранського і дає можливість про себе заявляти. До повномасштабної війни Назар був успішним адвокатом. У військо пішов торік у березні. У складі 115-ї окремої механізованої бригади боронив Сєвєродонецьк, а згодом Лисичанськ. Під час виходу з Лисичанська отримав я своє поранення, контузію, відповідно, наслідки якої потім проявилися. Коли у березні цьогоріч за станом здоров'я демобілізувався, почав думати, чим займатися далі. І я розумів, що адвокатура перебувала тоді і перебуває в режимі дуже сильної стагнації. Багато клієнтів і моїх особисто клієнтів довоєнних виїхали за кордон. Багато людей стали не дуже платоспроможними, тому я почав шукати щось інше. Назар порадився з дружиною і вирішив на заощадження відкрити зоомагазин. А щоб купити обладнання, скористався програмою Українського ветеранського фонду, що полягає у компенсації підприємницьких витрат до 20 тисяч гривень. Касове обладнання, ваги, чекові принтери, відповідно на ноутбук було встановлено спеціальне програмне забезпечення з автоматизації магазину. Ну, всі оці пристрої для зчитування цих штрих-кодів, інших речей. Касовий апарат, це скринька, точніше, касова. Український ветеранський фонд за цією програмою відшкодовує лише витрати, пов'язані із офіційно зареєстрованим бізнесом. Скористатися проектом можуть ветерани і члени їхніх сімей. Достатньо заповнити заявку на сайті фонду та надати документи. Це має бути посвідчення, не довідка про те, що оформляється цей статус, а це має бути вже набутий статус. Якщо це сім'я ветерана, то в будь-якому разі тут необхідно буде показати родинні зв'язки. Фонд відшкодовує придбане для бізнесу лише за наявності фінансових документів. Покупка має бути пов'язана із КВЕДами ФОПа. Є і певні обмеження. З державного бюджету не може якимсь чином фінансово підтримуватися бізнес, який займається тютюном, алкоголем і тому подібне. Також не може підтримуватися будь-який бізнес, який є в санкційних списках і тому подібне. Спеціальна комісія фонду розглядає заявки щотижня. Погодження оперативно відправляє на оплату до казначейства. Назару 20 тисяч перерахували за 10 днів після реєстрації, а згодом ветеран отримав і брендовані наліпки. Це приємно, бо знаю, що багато зараз ветеранів якраз відкривають свої бізнеси і стараємося підтримувати. Сам Назар вирішив теж підтримувати ветеранів знижками. Вікторія Балицька, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.